Добрий день. Я хочу зняти маленьке таке відео. Просто у мене знайомі, які кажу, колись брав кавуни, він фурою їздив, брав кавуни, був на великих купанях, і він мені давав, бачите, аж переривається, це каже грецьке, непоганий кавунчик, і він каже, дам я тобі кавунчик для малих, так як малі вже херсонського не попробують, а так хоч попробують отакі. Зараз купляти одного, дуже дорого, звичайно, це считай, це Греція, дуже смачний. Питаю, чий це. О, беріть, бачите, отут ово, це кавунка, а це кавунка, по ній можна вибирати кавуни. І хлопець каже, що дасть малим. Тоді йому поки дякую, а знімлю ще продовження, як будемо пробувати вдома. А це зараз будемо пробувати ми кавуна. Кавун, той, що нам хлопці передали. О, це в мене внуки, ану, які виросли на таких кавунах. О, як то говориться, дуже багато вони за літо можуть поїсти кавуна. Ну, а як ми цього року не на Херсонщині, звичайно, на Львівщині, він дорогий постійно був, а цьому році він ще більше, тому що ми опт з Шувара був, хлопці передали нам, це безплатно для внуків, вони передали 3 штучки нам, о, і ми трохи поласуємо кавуном, але він в нас не херсонський, а він в нас є грецький. І зараз ми попробуємо, який він хоч є. Пробуємо. Ану, візьми. О. Підожіть. Не, лопнув так, як звичайно, свіжі з того. Ну, будемо дивитися, який він хоче. І хай внуки скажуть, чи добрий, чи не добрий. Ні, б руки. Це ж сама не буде їла. Ану, зараз попробуємо всередині, який він у нас появився. Але це не наш херсонський. Так, ну попробуємо. Попробуємо. Не лізь. Опа. Красиві. Красиві, цей забери. А цей ми зараз будемо ділитися. Зараз не трогайте. Во, відійди трошечки. Май-май-май-май-май-май. Так, твій буде, твій. Зачекай, я переріжу напополам. Пополам зараз, а ну. Ну, іскристі. Давайте. На вам. Тримай. Так. О, пробуйте і скажете, які. Ану, дівчата, там ріж. Говорив Греція. Ну, були румунські, молдавські, Одеса, Греція, Турція. Це кавуни пішли замість наших херсонських. Тому і ціна, кажу, 22,17 це на опт. Ану, чуть-чуть дай я попробую. От так. Смачний? Смачний, солодкий, добрий. Дякую хлопцям, що передали, як то кажеться. Непоганий. Смакують. У мене внуки смакують. Це вже другий раз хлопець вже передавав раз кавунчика. А це? От так. І кожен смакує. Скажіть, малеча, дякуємо за те, що... Ану, скажіть. Дякуємо. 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 О, а ти... Скажи. Та ти купив. Скажи, дякую. Ну, дядько. Дядько чекає. Ну, і Саня каже теж дякую. Він зайнятий. Він не зайнятий. З насіння можна теж садити і буде непогано. Можете збирати і садити, тому що дороговато, але бачите, можу по насінню сказати, міленький сорт, звичайно, вгадати не можу, тому що бачите, він такий не крупний, як добан, а це трохи менше. Який сорт, не знаю, але смачний. Кицька. Ну, смакуйте, бачите,
Насіння таке можна відложити, воно вже чорне, спіле. Багато є його. А ну давай зараз я гляну. Чуть-чуть є його. Як астраханський був. Насіння теж міленьке-міленьке було. Теж смачні ці сорти були. Ну а зараз переважно тут гібриди. Ну непогані. Зараз дамо. Саня молодець, так. Він може з'їсти півка у нас сам. Такий маленький, а їсть багато. На здоров'я. Подобало, буду їсти все. Не трогай. О. Ну, кажу, кавунчик добрий. Дивись обережно, щоб я тебе не врізала, дідуня. Ні. Так, то кому ще Саньки. Назарка. Саша, а ну давай. Тримай. Тримай двома руками. От так, смакуй. І так і як муки в мене. Смачно. А хто то не дає? Ласуєм. Великою ягодою такою. І китки є. Кавунчиком. Китки теж. Дякуємо, хочу. Кажу ще раз хлопцям. Бувайте всі здорові. Щоб їли всі наш херсонський кавун. Дай Бог. Всім поскоріше. Поскоріше, так. Перемоги Україні. Слава воїнам. Слава нашим воїнам. Збройним силам України. До побачення. Обов'язково, щоб всі додому повернулися. До побачення.